області останній час набуває поширення практика самостійного обробітку значних площ сільгосугідь власниками паїв. Як ви можете, можна їх назвати одноосібниками. Діяльність і доходи яких не обліковуються, а відповідно не в повній мірі сплачуються податки, окрім податку на землю. Аналіз оперативних даних засвідчує, що в області майже 139 тисяч, це 9,4% землі, самостійно обробляють власники земельних паїв, яким їх виділено в натурі. А власники майже 62 тисяч гектар не визначили. Що це значить? Тобто вони не передали в оренду, не заявили про самостійне бажання обробляти, ну і висновок такий, що фактично на цій землі трудяться інші. При цьому одноосібники сплачують земельний податок з одного гектара десь на рівні 120 гривень, це 0,3% від нормативної грошової оцінки. Ну і в разі добровольного заповнення декларації про доходи незначний податок за один гектар землі на доходи з громадян. У той же час сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства, що працюють в сільськогосподарському виробництві, сплачують податки значно більших розмірів. Це питання неодноразово обговорюється на засіданнях постійної комісії з аграрних питань обласної ради. Депутати аграрії заявляють, що вони абсолютно не заперечують право людини самостійно господарювати на своїй землі. Але у багатьох таких селян, що виділили паї в натурі, відсутня техніка і знаряддя, та й вік є часто поважним. Ці ділянки переходять в обробіток підприємців без належного оформлення договорів, а виведення таких відносин в тінь дає можливість орендарям, звичайно, сплачувати більший розмір орендної плати. Ми вивчили досвід Львівської, Волинської, Закарпатської областей, яким чином там впливають на цю ситуацію. І вносимо пропозицію провести аудит використання сільськогосподарських земель в області. І на сьогодні ми маємо лише статистичну інформацію про стан цих земель, але практичне їх використання і тим більше прив'язки до графічних матеріалів, я маю на увазі, з фактичними виїздами на місцевість, цей моніторинг відсутній. Тільки індивідуально перевіряючи того чи іншого суб'єкта. Загальної такого реєстру, загальної такої бази створено не було, і на сьогодні воно не передбачено нормами чинного законодавства, але ми, підходячи до цієї концепції, виходили з того, що це абсолютно не заборонено законом, і для належного контролю використання охорони земель такий реєстр буде просто необхідний. За місяць зробити повністю моніторинг, ревізію земель, які сьогодні в обробітку, які мають податкове навантаження, і які знаходяться в тіні. І нам буде дуже цікаво. Саме головне, щоб ми показали потім на громадських слуханнях, які втрачають гроші місцеві бюджети. І який стан розвитку інфраструктури саме в тих населених пунктах, де є тіньовий обробіток. Так показово. Як погоджуюся. Дуже така слушна пропозиція.